Лілія Пашинна, член постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, долучається до нас. Вітаємо. Доброго вечора. Отже, в Україні планують відновлювати процес інвентаризації недобудів і довгобудів, призупинений через російське вторгнення. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади Олена Шуляк. Зокрема, в нашому ефірі також ми про це говорили. Наголосила вона, що для успішного вирішення питання з довгобудами і недобудами вкрай важлива ще й готовність місцевої влади долучатися до пошуку оптимальних шляхів вирішення кожного конкретного кейсу. Скажіть, чи готова місцева влада в Києві побачити, порахувати проблемні об'єкти? Абсолютно вітаю таку ідею. Хороша ідея насправді. Але, на жаль, в Києві ми поки не маємо чим так порадувати якимись успіхами у будівельній сфері. Ми маємо велику проблему з Київміськбудом, яку я вважаю штучно створеною. Тому вона залишається невирішеною вже протягом року. Тому Київ точно не є тим містом, яке мало позитивні результати в цьому напрямку. Пані Лілію, а взагалі, якщо говорити про об'єми та проблеми цієї проблеми, про яку говоримо в ефірі, скільки недобудов маємо? І що можна сказати про причини зупинення будівництва, якщо ми говоримо про столичний регіон? Чи це є більшою мірою форс-мажорні обставини, чи досі маємо якусь серйозну проблему недобросовісних забудовників? Що стосується Київміськбуда, то недобудованими залишаються 16 ЖК і 4 ЖК, де теоретично вони мали бути, і квартири є проданими, але вони зовсім не збудовані. Тому тут ми маємо таких 20 ЖК. Наскільки мені відомо, 115 було недобудов по місту Києву, це інших, не київміськбудівських. Вони так протягом певного періоду сумувалися. Всі ми знаємо такі сумнозвісні будівлі Войцеховського, там було їх 61. Вони насправді там є проблеми юридичного характеру, такого організаційного. Вони не створюють небезпеки. Спеки насправді, да, але потребує додаткового такого юридичного врегулювання. Що стосується Київміськбуду, то я вважаю, взагалі ця проблема станом на сьогодні була б уже бути вирішеною, тому що тут дуже небагато кроків потрібно зробити. От Ігор Кушнір уже там звільнили, і дуже б добре завести сюди нормального менеджера, який першочергово запустить аудит, незалежний аудит. Будуть відповідні висновки, на підставі цих висновків треба робити власні висновки, не повторяти помилок. У них є активи, потрібно правильно реалізувати ці активи і добудувати. Але ще крім цього, залишається питання наглядової ради, яка така і в нас слабо живою, да? Швидше мертвою, ніж живою. Тому що вона складається з трьох членів, вона не змінювалася з 2017 року. І це є такі посадові особи КМДА. Як ми бачимо, там за них відбуваються ці всі такі речі страшні, тому що Київміськбуд був взірцевою компанією, і довести таку компанію з таким авторитетом до такого стану є, як на мене, просто злочином. А функціонал цієї наглядової ради? От там є три людини. Чим вони опікуються? Вони повинні здійснювати нагляд, да, за діяльністю керівника. Тобто будь-які дії, які вчиняються керівником, вони повинні бути погоджені. Да? Тобто наглядова рада – це ж не те, щоб вчора виникла ця ситуація. Була оця проблематика усугублялась. Тобто в будь-який момент її можна було зупинити і не доводити до такого стану. В тому числі і Ігоря Кушніра можна було звільнити раніше, а не чекати таких наслідків.
Зрозуміло. Почули вас, Лілія Пашина, член постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку.